Купряні Івана Івановича Бушка, народного депутата. Спочатку у місті Виноградів були встановлені дві інтерактивні дошки разом в комплексі. Тобто це не тільки інтерактивні дошки, а там йде і в комплексі і ноутбук, який потрібний для використання цільового, і також і проектор. На початку цього навчального року встановлені ще додатково 8. Тобто там, як були тільки міські школи, тепер вже на цей навчальний рік вже йде пропорційно розділено по району також. Тобто між мадярськими селами і українськими, тому що це досить важливо в нашому районі. Цей комплекс використовується не тільки як дошка, він як і мультимедійний комплекс. Тобто можна і фільми, і навчальні якісь проекти дивитися. Зустрічайте першокласників і випускників 2014-2015 навчального року! Вона буде встановлена в кабінеті української мови. Інтерактивна дошка подарена депутатами Іваном Івановичем Бушком разом з депутатом Поляк. Ми маємо подарунки від інших депутатів. Це радує, що хоча б на таке свято, коли ми стартуємо в новому навчальному році, ми отримуємо подарунки. Бо потім загалом за відсутністю коштів наше навчальне обладнання не поповнюється.